напередодні було зрозуміло, що Росія стягує війська, що щось буде відбуватись, але особисто в мене було таке враження, що це буде просто залякування, просто волокіта. Але як же ж це так? Невже воно настільки безглузді, невже настільки підлі, що буде все ж таки повномасштабний напад? Тому це спершу це був шок. І потім зрозуміло, так, почалося. Я Оксана Мазур, художник з Хмельницького. Перше, що я хотіла, це забезпечити роботу батьків. Мої батьки були художниками. Це Людмила і Микола Мазури, яких знають і в Україні, і за її межами. Наступна думка – це що робити? Чи записуватися в тероборону, чи не займатися волонтерством. Тому в перший день ми з чоловіком пішли записуватися до воєнкомату і до тероборони. Ну, подивившись на таких серйозних вояк, які ні разу зброю в руках не тримали, нас записали, звичайно, в резерв. Ми з малою і плели сітки, займалися тим, що закуповували речі. І буквально з перших днів ми почали приймати гостей. Людей, які вимушені були покинути свої домівки. Що найкраще для мене в цей час буде продовжувати працювати, допомагати більш фінансово. Одна з ніж волонтерства – це співпраця з художнім музеєм. Я ще роблю творчі праці, графічні роботи, тому що те, що відбувається, воно потребує якогось візуального, зображального вираження. В бомбосховищі я робила цей колаж. Оскільки я не можу тримати в руках зброю наразі, то хочеться чимось допомогти Збройним силам. Я вирішила виставити свої роботи, свої ветеранки на благодійний аукціон. Я вірю, що Україна стане сильнішою, стане більш згуртованою, і ми переможемо без варіантів.